Мої вітання всім глядачам 12-го каналу. Ми працюємо наживо і продовжуємо вам подавати лише актуальну і головне перевірену інформацію із уст тих людей, які приходять до нашої студії. І сьогодні зачіпимо всі підсумки парламентського тижня, який був цього тижня. Ну і зрештою, що відбувається у Києві на околицях, оскільки людина у цій студії якраз приїхала звідти. Це народна депутатка України Ірина Констанкевич. Мої вітання вам, пані Ірина. Доброго дня, вітаю вас, пані Ірина. Ви знаєте, я одразу сказала нашим глядачам, що ви от звідти повернулися. Я знаю, це перед ефіром ви сказали, що були якраз на околицях Києва і Київщини, і дійсно були парламентські дні. Що там? Ну, найперше, вітаю усіх глядачів Волині, які дивляться 12-й канал. І хочу сказати, що на Київщині активно відбувається відбудова. От ми їхали трасою, яку в народі називають Варшавка або Бетонка. От тому ми проїхали через містечка, які найбільше зазнали втрати від російської агресії. Безперечно, те, що ми побачили і в Бородянці, і в Бучі, і в Ірпіні, це тяжко передати словами. І ті світлини, які є в такому обігу, вони лише складають частину отої великої картини біди і втрат, але разом з тим це те, що нас спонукає до великої перемоги. Що зроблено? Велика робота, тому що і Житомирська траса розчищена, і тепер уже і ця, і навіть ті два мости, які були понищені окупантами, вони відбудовуються через річку Тетерів. Ми їхали через понтонну переправу, а той міст, що біля Ірпеня, то вже зроблена паралельна дорога, і ми вільно могли проїхати. Не було черг, не було заторів. Все таке у мене враження, що організовано, рух налагоджений, освітлення було. Трохи, звичайно, так контрастує, знаєте, коли нові красиві багатоповерхові будинки, в які влучили снаряди, от там чорні дірки, але поруч вже світяться квартири, тобто в тих же ж будинках уже живуть люди, я так розумію, що їм нікуди їхати, і вони зігрівають теплом своїх осель усі будинки. Тому таке контрастне і сумне, і разом з тим надихаюче відчуття супроводжувало усю дорогу. І я думаю, що ми всі разом націлені на цю велику перемогу. Чи допомагають туди людям? І чи, я знаю, що це не тільки цього тижня, ось ці світлини на сторінці Ірини Констанкевич у Фейсбуці, коли вона була на Київщині і на околицях якраз Київської області. Чи є там сприяння в допомозі? Я знаю, що ви теж були не одні свого часу їздили туди, на Київську область. Так, багато допомагають на різних рівнях, починаючи з індивідуальних волонтерських контактів, благодійні фонди. І я, до речі, дякую фонду Ігоря Палець тільки разом за таку допомогу. Маю на увазі матеріально, і паливом нам допомагали, тому що треба було зараз дефіцит, а нам було сприяння. Допомагають міжнародні інституції, допомагають окремі містечка, які укладають такі партнерську підтримку і дружбу. От сьогодні я знаю, що в Ірпіні оголошено про те, що будуть в кількох пунктах видавати гуманітарну допомогу. Вона є, вона надходить, розподіляється. Я не можу вам прогарантувати, що це все прозоро і до всіх вона надходить, але, наскільки мені відомо, місцева військова адміністрація усе робить, щоб потреби тих людей, які були під час окупації, щоб їх підтримати в першу чергу. Тих, хто повертаються, їм намагаються надати першу допомогу, але, безперечно, коло проблем, які є, воно величезне, тому що це треба відбудовувати інфраструктуру, треба налагоджувати соціальну допомогу, треба забезпечувати, ну, поступово, але все ж таки внормалізовувати медичну допомогу, освітній процес запускати. Питань багато, тому працюємо тільки разом і тільки на перемогу. Ви знаєте, саме сьогодні президент Володимир Зеленський вже відкрив до доступу усім українцям величезну єдину платформу підтримки відновлення України. Будь-яку суму коштів може пожертвувати кожен, і той, хто є нині за кордоном, і всі іноземні партнери. Я так розумію, що ці гроші якраз будуть йти на підтримку України в цілому і на відбудову, зокрема. Що говорять взагалі парламентарі, представники різних комітетів? Щось вже йдеться про якусь мінімальну відбудову в майбутньому, якийсь проект, план? Щось десь чули таке?
Власне, про відбудову України говорять від першого дня от цієї повномасштабної війни. Від, ну, я думаю, з 28 числа почали вже активно говорити про те, як ми будемо відбудовувати Україну. І про те, що це має бути, ну, цілісне бачення. Україна вже не буде такою, як вона була до 24 лютого, чи, скажімо, до 2014 року. Зрозуміло те, що понищений Схід, понищений Південь, і нам треба там відбудовувати економіку через промисловість, але це вже не буде точно не отакий Азовсталь, як його поруйнували. Якщо ми будемо будувати Азовсталь або, скажімо, економіку, то будемо її робити модерною, сучасною і такою, яка найкраще відповідає запитам і того регіону, і усієї України. Тому мають працювати, безперечно, поруч з економістами, які можуть спрогнозувати потреби країни. Надалі мають працювати візіонери, футурологи, як я їх називаю, які можуть окреслити, якою має бути це наша держава, які будуть потреби. І, наскільки мені відомо, багато груп таких працює. Вони спільно працюють як з нашими колегами із-за кордону. Я знаю, що британські активно включилися, колеги-архітектори, футурологи зі Сполучених Штатів Америки, по-моєму, якщо не помиляюсь, з Австралії. От я думаю, що це буде велика допомога на відбудову. І я не впевнена, що це будуть масштаби плану Маршала, але щось співмірне, я впевнена, що Україну не залишать на самоті у нашій біді. Ви знаєте, якраз на продовження такого підйому і енергії ви писали про те, що і Борис Джонсон, який включався скайпом до парламентарів, які якраз засідали під куполом цього тижня, теж сказав, що Україна переможе однозначно. Так, він почав свій виступ із цих слів. От що ми зрозуміли, він сказав, так, це Україна переможе. І парламентська зала підхопилася, ми аплодували йому, тому що кожне наступне речення, яке він казав, воно було не менш надихаюче. Власне, ми розуміли, що це було дуже щиро, і це було відверто і відкрито, тому що Британія в особі якраз Бориса Джонсона продемонструвала свою категоричну і одностайну підтримку України. І ви знаєте, я, можливо, скажу таку річ, якби не поляки, британці і прибалти, нам, напевно, без їхньої отакої колективної підтримки, нам, очевидно, було б дуже сутужно зламати оцю стіну недовіри, глуху стіну, яку вибудувала Росія, я вважаю, що це Росія вибудувала цю стіну, між Європою і нами. Тобто вони настільки промили мізки не лише своїм громадянам, а західному світу про те, що це Україна винна, що ця агресія саме така, це Україна винна, що у нас гинуть люди і таке інше. Так ось, завдяки підтримки цих країн, крига скресла, от, і відбулися зміни у сприйнятті, а далі вже підтримці, а далі вже кошти, багато всього іншого. Але це дорого вартує, оця підтримка Бориса Джонсона. Тому виступ був прекрасний. Після того був... Це вперше, я розумію. Так, в такий спосіб. В парламенті кожного засідання ми приймаємо високих гостей, представників парламентів тих країн, які нас підтримують. У нас були представники парламентів на найвищому рівні прибалтійських країн, далі Республіки Польщі. У нас були представники Європарламенту, Єврокомісії, тобто високе достатньо представництво. Але ось ця промова, очевидно, запам'ятається усім. І далі був виступ президента. Я хочу сказати, що він теж був рівневий. І він вперше наголосив, що вперше звернувся до українського парламенту. Тому що усі попередні звернення, це були до парламентів країн Європи і світу за міжнародною підтримкою. А ось тепер він звернувся до депутатів. Головна ідея його звернення полягала у тому, що нам потрібно усім єдино в унісон працювати. Відкласти у бік політичні якісь там чвари, дискусії, непорозуміння, а
підтримувати ті закони, які дійсно вкрай важливі на цьому етапі війни, на цьому етапі економіки, на цьому етапі нашого розвитку. Тобто бути єдиними, монолітними і націленими на перемогу. Ось якраз про парламент і про склад парламенту. Один із таких законів, чи то законопроєктів, це якраз про відміну діяльності російських партій. Ми знаємо, що вони вже були заборонені. Сьогодні маємо новину про те, що таки спіймали Шарія. Ось ми знаємо, партія його була теж під забороною ще раніше. Що означає вже ця прийнята норма відтепер, яка була проголосована? Ну, дивіться, найперше хочу сказати, що ні в кого немає якихось сумнівів, що одними із призвідцями цієї війни є якраз ті партії, які фінансувалися країною агресії. Агресором. Тобто саме ці партії зробили свою політичну роботу не тільки щодо розколу суспільства, всілякими вкидами, цією шкідливою політичною роботою, а подекуди ця робота була справді робота внутрішніх диверсантів, отак я б сказала. Тому, безперечно, заборона цих партій, вона не те, що на часі, вона вже... І це треба було робити кілька років тому. І я маю на увазі, що треба було в 2014 році переглянути їхню діяльність і в правовому полі, безперечно, і з чітко виписаними процедурами, але заборонити ті партії, які в умовах війни сприяють розколу суспільства, сіють ворожнечу, ненависть і працюють проти нашої держави. Тому це все правильно зроблено. Хто попав? ОПЗЖ ж немає вже в парламенті. Так, є фракція, яка перейменувалася, але це не змінює суть. Вони дещо по-іншому називаються. І, власне, на законодавчому рівні ми ухвалили ті закони, які потрібні для того, щоб уже запрацювали, як я сказала, в правовому полі. Наступними мають бути дії від Мін'юста, Міністерства юстиції, які реєструє партії, і тепер заборонити, скасувати їхню діяльність. Потрібно, щоб Мін'юст подав відповідне звернення до суду і далі ухвала суду. Тому ми сподіваємося, що далі це все буде по процедурі. Щодо фракції, то знаємо, що апеляційний суд Львова буде так розглядати. Так, ну тому що процедурна поетапність має бути передбачена. Щодо фракції, то із 44 депутатів ОПЗЖ, які представлені в парламенті, частина вийшли ще до того, як до цього перейменування. Частина, ви знаєте, від першого дня війни вони не з'явились на жодному засіданні, тому що за межами України, ми підозрюємо, що, очевидно, вони знали про день повномасштабного наступу на Україну, і тому ось в такий спосіб залишили країну, от, демонструючи, що найскладніший час випробувань вони не зі своїм народом, не з своїми виборцями, а вони утікачі, колаборанти, називайте як хочете, але я би кваліфікувала, ну це звичайно право суду, але це злочинна діяльність. Або державна зрада, погодьтеся. Так, але це має встановити суд. Тому, безперечно, далі має бути рішення регламентного комітету і по процедурі. От сподіваємося, що все буде чітко і правильно зроблено для того, щоб їх притягнути до відповідальності. Ви знаєте, дуже багато говорять про притягнення до відповідальності. Якраз йдеться про російських ось цих колаборантів. Йдеться про новий пакет санкцій, який прийнятий Європейським парламентом. Знаємо, що він дуже великий. Це стосується, до речі, і медійних людей, і журналістів, які тепер мають повну заборону. Навіть трьох російських телеканалів. Це стосується і банків, яких тепер відрізали від Свіфту. Тут є питання до країн, які нам і союзники, і не союзники, які, в принципі, на цей пакет санкцій не погоджуються. Йдеться про Словаччину, Угорщину, про Болгарію. До речі, ми мало що чули про ці країни, зокрема про Болгарію в період війни.
Ще одну я, мабуть, забула, так? Ще яка? Чехія, Словаччина, Угорщина і Болгарія. Ну, дивіться. Вони не можуть відмовитися від... Дивіться, насправді, шостий пакет санкцій, він важливий, тому що якраз одним із пунктів, окрім тих, що ви назвали, безперечно, це заборона і каналів, це і санкції щодо тих, хто якраз здійснював воєнну цю діяльність ворожу на території Київщини, це і банківські санкції, але найголовніше це ембарго на російську нафту, і там були чітко прописані терміни на 6 місяців і до кінця року 6 місяців. 6-8. Так, та, сира нафта і продукти. Це найважливіше було нафта, тому що нафта дає прибуток щоденно по мільярду євро для російської країни-агресора. І... А те, хто навіть хотів в рублях платити, до недавно так, знаємо. Так, і з тих грошей, власне, за ці гроші і робиться ця війна. Тому, безперечно, шостий пакет санкцій, він вкрай був важливий для нас і для нашої перемоги. Цих, ці четверо країн, які відмовилися, ну це поки що, я думаю, що в нас є ще кілька днів переконувати, чесно кажучи, мене теж трохи здивували. Справа в тому, що здивували тим, що вони вже забули недавню свою історію. Чехи і словаки забули 1968 рік, коли... танки російські пройшлися Прагою і перемолотили Чехословаччину тоді. І, власне, ті події 68-го року, наприклад, для мене, вони вкарбувалися, як, знаєте, як свідчення найбільшого такого цинізму, тому що це практично в центрі Європи коїлося. Те саме угорці, невже вони забули... в 56-му році, що відбувалося в Будапешті, і як розстріляли угорський народ в 56-му році. Чи ті ж болгари забули, якою була у них соціалістична Болгарія, і як добре їм жилося? Якщо я це пам'ятаю, то мене тоді дивує, чому вони про це забули. Не тому, готові одне із пояснень отже, їхньої країни. Перше, дивіться, перше я би сказала так, що є складова минулого, є нинішня складова і майбутнього. Так ось, минуле цих країн переконує, що жодної дружби із російською тоталітарною системою бути не може, тому що вони вже... вдруге наступають на ці граблі. Тепер сучасне, щодо економіки. Це тільки 4 країни із 27, які сказали ні, а інші ж підтвердили. Тобто, виходить, що усі готові працювати в цьому напрямку, поетапно відмовляючись від російської нафти і газу, а ці 4 країни чомусь не спромоглися на такі дії. Я думаю, що все ж таки тут якраз попрацювали добре північні сусіди в лапках, тобто, що тут і якась фінансова складова присутня, і політична, я однозначно тут бачу російський слід. Тобто, що вони включили свій довгий російський рубль, щоб, ну, напевно, вплинути на це рішення. І щодо майбутнього, мене дивує, тому що для більшості країн Західного світу стало зрозуміло, що Україна якраз воює не лише за себе, а за увесь західний світ. І якщо проводити паралелі між тим, як починалася Друга світова війна і цим етапом війни, ми бачимо, що практично ідентичні процеси відбуваються. І як тоді... Чехія була заручницею ситуації, її практично злили, то, власне, і тут можливий був такий сценарій, але українці продемонстрували і волю до життя, і волю до перемоги, і волю до боротьби. Тому я думаю, що все-таки будуть з часом переглянуті це рішення. І в контексті цього порівняння, безперечно, українці продемонстрували висоту. І я дякую усім,
хто дає можливості нам бути на висоті, боронячи нашу незалежність, нашу суверенність і наше майбутнє. Ви знаєте, насправді, коли ми говоримо слова вдячності, напевно, якісь процеси мають відбуватися не тільки ось в тих закордонних країнах, які мають прийняти вольове рішення, але й у нас тут на місцях. Це стосується дерусифікації. Вона якось так в нас розпочалася давніми рішеннями, правильно, в парламенті це було проголосовано ще дуже давно. Але десь залишки їхні залишилися в нас. І Кремля, я не тільки кажу, там, знаєте, і російської літератури. Ось як ви глобально бачите цей процес дерусифікації в період цієї війни, вже такої не 8 років вона триває, але ми щось з цього, можливо, бачили або не хотіли бачити, але тепер це дуже стало наріжним таким каменем, погодьтеся. Ну, дивіться, я вважаю, що ці процеси мали бути не, власне, завершені уже давно. Тому що для українців, які добре вчилися в школі і добре опанували історію... І літературу. І літературу, правда? Так. Бо це література – це вже, власне, ілюстрація до історичного перебігу. Було зрозуміло, що Росія як імперія, і, власне, от ще, якщо ми повернемося до часів Козаччини і отих стосунків із Росією, з тим царатом, як все це відбувалося, і пригадаємо всі заборони, які стосувалися української мови, і Валуївські укази, і Ємські, Валуївські – це уркуляри, Ємські укази. Як ми пригадаємо, як забороняли спілкуватися українською мовою, як, що відбувалося, коли забороняли встановлювати пам'ятник Івану Котляревському в 1903 році. Якщо ми пригадаємо, якою була революція в Києві 18-19 року, і що робили російські війська, коли Муравйова, коли зайшли і нищили українців і українство. Згадаємо розстріляне відродження, згадаємо Хвильового, Зерова і всіх тих українців, які відстоювали то нашу національну ідентичність. У мене, не кажучи про дисидентів 60-х років, і згадаємо Стуса, і Світличного, і Євгена Сверстюка, Івана Дзюбу, і багатьох-багатьох інших, в мене немає жодних сумнівів, що ми повинні були розуміти, що поруч із такою потужною тоталітарно-імперською машиною, причому східного цього типу, не західного, тому що Україна завжди була західною країною, починаючи від Київської Русі. Тоді, коли вона була Київською державою, Київська Русь, вона була європейською. І це є підтвердження документальне, хронікальне, літописне. І що би мені не говорили, і що би зараз Росія не заявляла, і скільки би вона не крала нашу історію і не переписувала, не фальсифікувала цю історію, це марна справа. Тому що є літописи, а літописи не горять. Тому нам треба триматися подалі від цього російського диригента. Це сказав ще Микола Хвильовий у 26-му році. І це він тоді сказав «геть від Москви». І Микола Зеров це підтвердив. Тобто це були зрозумілі, очевидні речі. І коли, відповідаючи на ваше питання, коли це треба було робити? Давно. До 30-ліття мали би вже погодитися. Завершити ці процеси. Що зараз робити? По-перше, нам треба позбутися тих символів минулої тоталітарної епохи. І це стосується і пам'ятників, і вулиць, і багатьох інших таких предметів, які маркують присутність оцієї чужої культури на будь-якій території. От пам'ятник Пушкіна, про який, власне, Вінниці демонтували. А Горького? Горького, так, Горького. Яке відношення має Горький до Вінниці? Ані найменшого, жодного. Більше а там то понад 100 пам'ятників, наскільки мені відомо, безперечно. Саме цьому. А Пушкіну скільки? І от якщо ми будемо говорити про Горького, то саме цей ідеолог пролетарської большевицької літератури в 26-му році, коли йому запропонували українське видавництво, що хочуть перекласти його роман «Мать» українською мовою, він категорично обурився. Він сказав, що ні, тому що українським наречієм це навіть не мова, а для нього це наречія,
Перекладати категорично забороняє і надіслав відмову. Не кажучи про інші українофобські випади, які у нього були. Оце україноненависництво, воно присутнє в багатьох. Практично масове явище для російської культури. Вони саме так ставились до українців. І от на цьому етапі, коли ми визначаємося, хто ми, де ми, яка наша місія в світовій історії, і куди ми йдемо, камо грядеші, так, ми маємо чітко для себе сказати, що нам оцей баласт тієї культури, яка над нами висить, тяготіє, він нам не потрібний. І, до речі, цю концепцію ще в свій час, на початку ХХ століття, обґрунтував Володимир Антонович, відомий історик, який простими словами казав, що українська література, і література, і культура поруч з нами, і вона тяготіє над нами, і вона завжди на нас впливає. Шкідливо, тому що ми хочемо підняти. Знаєте, це як рослинка молода, пробивається, їй треба більше світла, їй треба більше вологи, їй треба місце і сили росту, а її затіняє поруч там чи велике дерево дуб, чи, скажімо, інша велика рослина. Отак, так цю ситуацію Антонович бачив на початку ХХ століття. То якби ми слухали Антоновича, Липинського, Грушевського, представників розстріляного відродження, то, можливо, ми би по-іншому будували своє життя, але наразі от прийшов оцей час, коли нам треба визначатися. Тому категорично треба все це перезавантажувати, актуалізувати наше життя, зокрема, от перейменуванням вулиць, демонтуванням пам'ятників. Я не кажу, що викинути їх на смітники історії. Їх треба, очевидно, десь в музеї, от як зробили в Литві. Демонтували пам'ятники Леніну, ще іншим діячам радянської епохи. І звезли на одну територію, яку назвали, що це музейний комплекс. І от хто хоче подивитися на цих ідолів тоталітарної доби, будь ласка, їдьте туди і жахайтеся від цього видовища. Ви знаєте, якраз ось так суперечливо виходить, коли ви сказали про Антоновича, про цю тінь і цей паросток. В нас насправді ось українка, яка теж говорила, що як її остогидла ця осоружна Москва, це її слова, вона фактично, в нас іде вулиця перпендикулярно, ось так скажу, вулиці Пушкіна. Усі в нас, мандруючи цією вулицею, знають, що вона перпендикулярна. Ось так нас Пушкіна, Леся Українка, на одному сантиметрі. Багато є таких різних протиріч, тому що дехто любить класики, напевно, по цей час, особливо люди старшого віку, і будуть проти. Чи це все ж таки повинно прийнятися рішення одностайно і все? Як ви думаєте? Ну, тому дивіться, що це і центр нашого міста. Ну, дивіться, щодо Пушкіна і вулиць Пушкіна, а їх дуже багато, так само, як і вулиць Лермонтова, дуже багато, от в Києві там нарахували, по-моєму, лише 9 вулиць Лермонтова, одного Лермонтова. Ну, це, знаєте, таке... Це зараз. Так, це таке ідолопоклонство. Ось, чомусь немає вулиці, тільки недавно з'явилася Сверстюка, Тельнюка, Ірини Жиленко. Цих немає, хоча їхній внесок в українську культуру колосальний, їх немає. А цих, які, власне, творили чужу культуру, пам'ятники і вулиці є. Так ось, щодо Пушкіна, дуже багато матеріалів з'явилося в останній час, де якраз показано, що найганебнішу роль відіграв Пушкін, створивши поему «Полтава». Він цим твором подав світові неправдиву, заангажовану проросійською цією ідеологією, версією Полтавської битви, Мазепи і всього іншого. Тобто, по суті, вона, можемо говорити, що це було, знаєте, ідеологічний, не художній документ, а ідеологічний документ, через який, ну, багато хто сприймав от Україну як в особі Мазепи, країну зрадників, країну малоросів, хахлів, десь таку периферійну, ну, дійсно, Малоросію. Це, якщо говорити про художню цінність. Далі, Пушкін ніде в цих містах, ну,
не позначився, що він тут був, щось зробив, що він жив, творив, ну хіба що трошки в Одесі, і то, як кажуть, що він був в засланні, насправді їздив там, трохи часу побув. Тобто з Україною його нічого не єднало. Для України він нічого не зробив. То тоді постає питання, а чим же він такий особливий, і що ми повинні на його честь називати вулиці? Дякую за відповідь. А що робити з книжками? Ну от, так, ви маєте на увазі ті, котрі в бібліотеках чи так, в приватних бібліотеках? Я зараз про бібліотеки, от на вашій сторінці 440 цифру я знайшла, мільйонів є книжок по усіх книгозбірнях України. Це дуже шалена велика цифра, так? Є там певний термін вилучання книжок і, мабуть, він має теж бути виправлений, цей термін, дивіться, для бібліотекарів. Так. З'ясувалося, що на 31-му році української незалежності питання нашої, ну, таких зв'язків з російською імперською тоталітарною системою ще достатньо міцні ці зв'язки. І от вони, один із проявів, це те, що в бібліотеках, які, до речі, фінансуються або за державний бюджет, або з місцевих бюджетів, достатньо велика кількість російської літератури. І саме ця російська література виконує, ну, певну таку ідеологічну роль. В середньому це 70/30, тобто 70% російської, а 30% української. То уявляєте, яка пропорція? Ну, не кажучи про те, що на Сході там взагалі 90/10. 10% це те, що недавно було придбане, от вже за часів, так би мовити, останніх років незалежності. Тому ми провели на базі міністерства, спільно з Міністерством культури та інформаційної політики і комітетом, кілька обговорень, і бібліотечна мережа, представники усіх бібліотек України включилися в це обговорення, що ми будемо робити з російською книгою, яка в такій кількості саме знаходиться в бібліотеках. Рішення було одностайним – вилучати. Тобто вони не повинні бути. Це йдеться література російських класиків, чи йдеться російськомовна література, чи російського видавництва? Як? Російські видавництва, вже були рішення попередні, їх немає в відкритому доступі. А тепер стосується російськомовної. І от я, до прикладу, я була в одному із міст Волині, не Луцьку. І запитала, кажу, от ми заїхали в бібліотеку, у вас є російська книга? Є. Що це за книги? Кажуть, дуже популярні. Про що, що це за книги? Це бульварні романи, це детективи, це книги, які завезені контрабасом, тобто неофіційно, а контрабандою з Росії. Вона дешева, вони зачитані до дірок, таке чтиво своєрідне. Але поміж рядками там можна прочитати будь-що, і ми вважаємо, що таких книг не повинно бути. Але тут ви правильно задаєте питання, нам, напевно, треба буде цей процес робити поетапно, тому що вилучити всі одночасно неможливо, і, очевидно, треба передбачити, що певну поетапність цієї роботи, і, можливо, в останню чергу будуть вилучені книги, ті, котрих немає аналогів української мови, тобто це можуть бути наукові праці з вузьких таких дисциплін чи сфер, де якраз немає аналогів. Це може бути, ну, скажімо, зарубіжна класика, яка ще не перекладена українською. То, можливо, на цей час вони, допоки там ті вилучаються, ці можуть перебувати. Але це ще триває дискусія. Другий аспект – а чим же ми будемо наповнювати бібліотеки? Що натомість? І от бачення таке спільне, що цей процес має рухатись паралельно. З одного боку, нам треба друкувати книги, перекладати зарубіжну класику, перекладати, підтримувати коштами українських письменників, підтримувати видавництва, тому що насправді, от зараз за підсумками нарад, я вам хочу сказати, що ми прогнозуємо за 2-3 місяці українські видавництва, які переважно концентрувалися, от поліграфічна база в Києві і на в Харкові, вони змушені будуть закритися, тому що немає одного, другого, іншого.
Отже, нам треба підтримати видавців, і це колосальна проблема. А другий напрямок – це підтримувати електронну книгу і як альтернативу на оцей перехідний період. Тому робота триває, ми обговорюємо, готуємо методичні рекомендації. Уже відбулось кілька засідань, якраз учора ми кілька годин працювали в Zoom. От багато пропозицій, я консультуюся із працівниками бібліотечної мережі в Волині, пані Людмили Стацюк, це обласна наукова бібліотека, Ковельська бібліотека та інші допомагають у цій роботі. Я думаю, що ми вийдемо на той оптимальний варіант, який, власне, ну це своєрідне очищення. І це очищення мають проходити усі, не тільки тих, в кого погоріли, знаєте, домівки, які втратили... І де згоріли бібліотеки, зокрема. Так, так. Це очищення потрібно і через книжковий от такий продукт теж має відбутися. Повертаємося трішки на Волині. Знаю, що ви нещодавно були на території свого округу, але з такими, знаєте, сумними звістками звідти повернулися. Взагалі, чи є багато втрат? Саме йдеться про наше Полісся і про 23-й виборчий округ. Що там по втратах наших військових і героїв? Знаєте, напевно, про втрати багато-мало не можна застосовувати оце мірило, тому що кожна людина, кожен воїн, який загинув на війні, це вже втрата. Це втрата для всього району, зокрема, правда? Для родини, для району, для України. Це втрата. Тому я про кількість не буду говорити, але вони... суттєві. І от я була в понеділок, ми прощалися із гідною людиною, директором школи Володимиром Савчуком із села Бережниця, який пройшов АТО у 14-15 роках, от який зараз пішов добровольцем на війну і загинув від міни, яка прилетіла. От тому я хочу сказати, ви знаєте, ми багато спілкувалися, там були депутати обласної ради, сільської громади, дуже багато людей, і ми от між собою говорили, що ці втрати нас роблять ще монолітнішими, вони роблять нас сильнішими у цьому бажанні перемагати і працювати на підтримку Збройних сил України. І пані Людмила Кирда, депутатка обласної ради, це загинув її рідний брат, от вона сказала якісь такі, знаєте, глибокі проникновенні слова, що ми втрачаємо, але ми втрачаємо, але при цьому ми розуміємо ціну оцих втрат заради перемоги. І я теж написала у себе, що за Україну гинуть найкращі. І ми повинні цінувати, от, знаєте, от, кожне людське життя, і ця наша перемога буде нам дуже важливою. Знаєте, перемога насправді така омріяна і бажана для кожного, і кожен робить свою роботу зараз тут, в умовах війни, будучи в Луцьку, будучи тут в Етері, працюючи для вас. Що робить зараз ваш волонтерський центр, який переформатувався в обласній раді? Що зараз там з ним, насамкінець? Так, насправді відбулися зміни через те, що ну кожен день, щогодини змінюються обставини і запит від внутрішньопереміщених осіб, від тих, хто надходить ззовні, вони вже зовсім іншими. І якщо раніше нас просили про допомогу, ну, скажімо, матеріально або ліки, то тепер ті люди, які оселяються на Волині або транзитом через Волинь, вони потребують юридичної допомоги. І от ми долучили ще один такий напрямок роботи, як правова допомога. Це наш спільний проєкт, тобто на базі кол-центру. Він, до речі, не випадковий, тому що молоді люди, які працюють із телефонами, приймають ці дзвінки, консультують, вони є студентами юридичного факультету. То ось далі ми вже розширили коло цих консультацій, долучилася юридична клініка «Ад Астра»,
університету Лесі Українки, долучилася спілка адвокатів Волині. І ось тепер ми об'єднали зусилля для консультування, для роз'яснення колу людей, тобто внутрішньопереміщених, щодо питань побутового, соціального, правового характеру. Ці консультації відбуваються як онлайн. Можна звернутися, можна навіть написати на чат-бота, або ж прийти в вівторок в бібліотеку наукову Олени Пчілки. І там, якщо я не помиляюся, з 2 до 6 години приймають адвокати і надають консультації на будь-яке питання, можна отримати відповідь. Тому ось так, це перший напрямок, а другий ми працюємо зараз над збором книг для дітей, які знаходяться, українських дітей, які знаходяться в країнах Європи. Тому що, на жаль, ми побачили, до нас зверталися, що українські діти не мають достатньої кількості літератури. І от ми почали таку акцію, ми зараз збираємо книги. У нас є адресний запит з Мілану. Там велика кількість українських діточок, і ми хочемо їм передати книги. І також від українців з Кракова. То ось поки що 2 адреси, і ми туди готуємо, ми купуємо ці книги, а також скористаюся вашим ефіром, звернуся, що, шановні наші глядачі, якщо у вас є гарні дитячі книги в гарному стані, і ви хотіли би подарувати ці книги для українських дітей, які тимчасово перебувають за кордоном, будь ласка, ми чекаємо від вас цих книг, у вас є 10 днів для того, щоб їх нам передати. Звертайтеся, і ми вам будемо дуже вдячні, тому що українське слово, українська пісня, українська культура дуже важливі за кордоном. Ми показуємо світу, що ми такі ж, з такими ж цінностями, з такими устремліннями, як і усі демократичні країни світу. Знаєте, пані Ірина, на сам кінець мусимо сказати ще про День пам'яті. Він ось згодом у нас в новому форматі буде цей День пам'яті. Знаємо, що Інститут української пам'яті, він перейменував тепер гасло 8 та 9 травня, і в нас ще й День матері. Тобто тут якби спільно такі дні, які ми будемо по-новому сприймати, знову з маківкою червоною на борті нашого піджака, але зовсім з іншим відчуттям у серці. На сам кінець. Ну, дивіться, я хочу сказати, що ми не до кінця переформатували, тому що, власне, нашим комітетом було обговорено і рекомендовано до ухвалення законопроект щодо перенесення, власне, День перемоги над нацизмом святкувати 8 травня, як це святкує, відзначає увесь західний світ. Але, на жаль, в порядок денний цей законопроект не було включено, і тому якийсь лишився для мене, наприклад, такий неприємний осад. Це треба було зробити, зокрема, на останньому засіданні. А безперечно, я думаю, що цей рік так, але на наступний рік ми вже будемо святкувати свою перемогу. І пам'ять – це обов'язкова складова перемоги, тому що перемога неможлива без пам'яті. Якщо ми не пам'ятаємо наше минуле, якщо ми не пам'ятаємо історичних уроків, ми не можемо збудувати і своє майбутнє. Тож, шановні глядачі, давайте надолужимо всі наші зусилля, докладемося у великій праці на Збройні Сили України, підтримаємо їх морально, матеріально, хто як може, хто чим може, і ми переможемо цю країну, страшну, чорну, лиху Російську Федерацію. Дякую вам, пані Ірино, дякую за ефір наживо і від усіх глядачів за інформацію актуальну. Чекаємо нових новин із Києва і будемо раді вас бачити вкотре. Дякую вам. Дякую усім, хто був по тобік екрану. Не перемикайте 12-й канал, будьте з нами, ми працюємо для вас, наближаємо перемогу своїми словами, своєю підтримкою. Дай Бог, вона буде згодом, будьте з нами.